Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про благодійність митців на Дніпропетровщині та заснування громадсько-козацької почесної відзнаки «Владар Клейноду» імені гетьмана України Пилипа Орлика. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії директор Дніпровського фахового коледжу радіоелектроніки Василь Тихонов, президент творчої спілки Асоціація діячів естрадного мистецтва України Володимир Забара та повноважний представник Суспільної комунікації Народна асамблея Січеславщини Юрій Єгоров. Вітаю вас! Розкажіть, будь ласка, в чому ж полягає ваша благодійність і що саме ви представляєте як публіці? Ну, це до мене питання. Я зрозумів, шановна пані Тетяна. По-перше, асоціація виступила в цьому заході як модератор всіх процесів, об'єднуючих митці, освітяни, допомагали мені цій модерації комунальний заклад обласної ради вищої освіти, це Дніпровська академія неперервної освіти, ректор Віктор Січенко. В основну таку організаційний момент він з освітянами, комунікацію вела академія. Потім асоціація перевела перемовини з артистами, які брали участь в цьому заході. Ну, якщо ви зрозуміли, за 200 кілометрів тут тільки в один кінець їхав народний хор, народний колектив «Джерело». Дуже потужний колектив. Ну, ваші знімали ж. Звідки він? Звідки він? Апостолівська ОТГ, Апостолівський міський будинок культури. Так. Ну, дуже потужний хор. Ну, є в них нюанси, незважаючи на те, що їх не пускають в палац культури. Ну, не пускають їх. Ви їздите куточками Дніпропетровщини, так? У різних громадах, ну, так, Дніпропетровщини проводите концерти, так? Які виступи там, кого, хто виступає і в чому ваша благодійна місія? Я ж вам і кажу, Суспільна комунікація Народна асамблея Січеславщини провела з освітянами організаційні моменти, ну, звернулася, щоб вони взяли участь в цьому заході. А ми зараз, дивіться, наразі, ну, раз ви доторкнулись до тієї теми благодійності, це наш перший такий захід. Ми до цього були, у вас їздили місія, духовна місія «Незламна нація», яку ми закінчили перед Новим роком. А потім вже, ну, треба що ж робити, треба ж допомагати ЗСУ. І ми вийшли з пропозицією і до органів влади, і все. Ну, ви знаєте, як довго всі процеси ці йдуть. І ми вирішили провести поки такий захід благодійний перший, який, не, ну, як з'ясувалось, пройшов дуже потужно і в фінансовому плані. Бо я вам чесно скажу, коли я позвонив цей фонд, кажу, тут так і так, а він запитує, а скільки ж коштів зібрали? Я кажу, тільки готівки, ви інші оцінковуєте, понад 7 тисяч. Він ще їх не бачив, бо я їх не спів відправити, якраз тільки відправляли ми з режисером заходу. А він каже, оце скільки? Та ми проводили в Миколаєві страйкбол, ми зібрали втричі менше, ви бачите, готівкою. Перший захід показав, що це треба продовжити. Тому, раз ви торкнулися цієї теми, я анонсую те, що я вже вчора по телефону ми розмовляли ввечері з головою обласної ради по цій темі, він підтримав. Ну, щоб ви розуміли, ситуація. Куй залізо, поки воно тепле. Так. Тобто, розумієте? Тобто і вашу місію з цими поїздками будете продовжувати? Продовжувати десь, я планую, ну, березень, бо, знаєте, зараз ж палаци не опалюються, в зв'язку треба ж все ж палаци, поки хай не... І ми почекаємо, ну, ви зрозуміли, що я хотів сказати, почекаємо, поки прийде весна, там березень, квітень, і ми почнемо їздити в ОТГ цільово, щоб населення ОТГ теж приймало. Бо ми вчора з головою розмовляли, він сказав, що ОТГ допомагають, там потужно все. А я кажу, та ні, це населення, ми до населення поїдемо, не до влади. А ми поїдемо до населення, органи місцевого самоврядування хай допомагають. Але ми хочемо, щоб прийшли отак населення, подивилось, музей цікавий у нас, ви ж знаєте, брав участь. І продонатили підтримати ЗСУ, бо коштів, ну, катастрофічно не вистачає. Не вистачає і на союзників, на мій погляд, ну, коли вони нам дадуть, ми повинні зробити самі перші кроки, щоб допомогти. Тому ми хочемо, ну,
системно зробити такі місії. На які напрямки, яким хлопцям ви допомагаєте? Зараз основний напрямок – це південний. Південний напрямок нас захищає. Особливо він захищає, це ж ви розумієте? Нам зручніше, так. За ці гроші, що назбирали, що вони хочуть придбати? Ну дивіться, наскільки мені відомо, готівка піде і частина тих, які зайдуть від меценатів, яких я залучив до цього, особисті вони кошти. Наприклад, щоб ви розуміли, один із меценатів, він кожен місяць дає 50-70 тисяч на ЗСУ. Я не буду, ми ж домовлялись так, не називати прізвище, рекламувати, як кажуть. Він дає, я думаю, що от його кошти підуть разом з готівком на термобілизну. Я знаю, що ті, що проквюарили QR-кодами, вони автоматично попадають, в, ну так воно некрасиво може звучить, на замовлення ЗСУ. А я кажу, треба вам, щоб не замовлення від ЗСУ, а потреби ЗСУ. Ну, от так, що, якщо... Бо потреби дійсно ростуть і змінюються щодня. Ростуть кожен раз. Він каже, ваша допомога – це не просто не лишня. Ну, знаєте, є, а тут от так, і ми домовили, будемо співпрацювати. Дякую. Пане Юрію, чому полягає ваша місія? Моя місія була... Ми робили офіційні запрошення на всі... Ці заклади освітні наші, всі прислали нормально, але три заклади, я ж кажу, в брутальній формі нам відмовили, такі як коледж електрофікації. Це в якості глядачів ви запрошували? Ну так. Чи так. Виступали? Щоб вони продонатили, тут же ж не в якості. Вони... Ми їх запрошували так, щоб вони подивилися на культуру, яку ми захищаємо. Ми ж цю війну ведемо за захист нашої культури, нашої волі, нашої свободи. Ну, Черчилль, перепрошую, казав. Так, так. Якщо ми не захищаємо культуру і не підтримуємо, так за що ж ми воюємо? Воюємо, так. Тому якщо ці... ще коледж один електрифікації агроуніверситету, потім медичний фаховий коледж і... У нас індустріальний коледж є такий Дніпропетровської обласної ради. Оці три нам відмовили в такій брутальній формі. Вони не бажають підтримувати ЗСУ. Так і сказали, чи просто не завітали на захід? Ніколи. Ніколи, бо треба так, лабораторії, заняття. Вони відмовили, як то. Послали, так би мовити, в культурній формі. Якщо... Я кажу, перепрошую, як казали прадавні, хто хоче, той робить, хто не хоче, шукає причини. Шукає причини, так. Так. Але вони трошки помиляються. Вони думають, що будуть працювати, якщо поміняються прапори, вони дуже помиляються. Якщо вони не знають історію і не бажають знати нашу культуру, ну хто вони такі? Вони, значить, працюють на кого? На ворога. Наше перепрошую, пане Юрій, давайте не будемо так звучувати фарби, але Наполеон казав, той народ, який не годує свою армію, буде невдовзі годувати чужу. Будь ласка, у нашій студії ще Василь Тихонов. Вам слово. Яка ваша місія? Ви були присутні на заході. Що робили? На запрошення прийняти участь я відразу погодився, тому що я сам знаходжусь в лавах ЗСУ і на даний момент пішов я 24.02.22 року. Я розумію, Перший день війни. Я розумію, що допомога армії потрібна в дуже великій кількості. Ну, те, що у нас не було такої підготовки, ми не готувалися до війни. Ми мирна держава, яка працює, яка забезпечувала продовольством більшість країн світу. І тут в один прекрасний момент хтось вирішив, що нам працювати не треба. Це все їхнє. Ну, це не годиться. І тому я пішов 24 лютого до лав ЗСУ. І іншого від мене не можна було очікувати. Я за те, щоб підтримувати українську армію, щоб посилювати боєздатність, щоб допомагати
воїнам, чим можна, як можна. І кожен повинен робити цю роботу на своєму місці. Дякую. Ви розказували ще про заснування громадсько-козацької почесної відзнаки «Владар Клейно» до імені гетьмана України Пилипа Орлика. Пане Володимире, що це за відзнака? Розкажіть детальніше, хто її може отримати і для кого вона? Але мені здається, що Добродій Василь не до кінця він свою важливу роль, якщо час дозволяє. Якщо ви більше знаєте, будь ну, ласка. Ну так, він дуже скромний. Так. Але я просто вам кажу, що коли шановний пан Юрій звернувся листом на пана Василя, не те, що там не було якоїсь причини шукати. Я вам скажу прямо, якби він, напевно, звернувся до інших навчальних закладів, ну, в мене є таке відчуття, то декілька тільки, може, коледжів пішли б так на зустріч, як пан Василій. Інші б знайшли причину, що в них ремонт в залі, чи ще якусь причину. Пан Василій, розуміючи цю важливість підтримки ЗСУ, тому що він в лавах ЗСУ, воїн, боєць, вояк, ну, захисник наш, оберігає нас, ну, його побратими. Тому він скромно замовчав, що він не тільки дозволив, ну, не те, що дозволив, а відкрив нам двері цього актового залу і своїх приміщень, але він ще дуже допомагав, вже ж технічне обладнання коледжу, все за день до заходу, особисто він там був присутній і перевіряв. Організував і посприяв цьому. Ну так, це його робота була, ну, дуже велика. Без його втручання, ну якби він так просто проводьте, і я впевнений, що не так би воно пройшло красиво, як воно пройшло, ви розумієте? Всі такі з вогником, бо, ну, коли господар все розуміє і відкрив двері і каже, що треба допомогти. І банер, от, наприклад, банер, ми його вивісили буквально за там 5 хвилин до початку, бо він тільки приїхав. Розумієте? Тому він скромно... Підтримка важлива кожного, саме в культурному напрямку на нашу армію. Тому він учасник нашого заходу, не тільки як співорганізатор, а він теж був учасником. Так. Пане Володимире. Ні, все нормально. Давайте за відзнаку, зовсім небагато часу. Так. Чому ви вирішили заснувати таку відзнаку, для кого вона і хто на неї буде заслуговувати? Зараз я в два слова. Це, скажу я дуже швидко. Суспільна комунікація Народна асамблея Січеславщини, Асоціація діячів естрадного мистецтва України, козацькі організації, громадські організації вирішили на зібрались такий форум був і вирішили заснувати таку громадянсько-козацьку урочисту відзнаку. Я вам більше скажу, буде вона так, ви вже сказали, як вона називається, так. Що це, ну, вона буде поділена, будуть лауреати, владарі будуть срібних клейнодів і владарі золотих. Золоті будуть присуджуватися військовим, виключно, винятково військовими, а срібні цивільним. Наприклад, там головного лікарю Мечникова, ну я як приклад приводжу, срібний клейнод. А, наприклад, командувач Збройними силами золотий, ну як приклад кажу, бо в нас є наградна асамблея, вже члени підтвердили участь, дуже фахові люди, поважні, буде така нагородна асамблея, вона, вірніше, вже утворена, положення просто зараз заробляють, ви розумієте, кожен клейнот буде йти під номером. Ну, наприклад, клейнот номер один – це одне, клейнот номер два – це золотий, срібний – теж саме. Це коротко, щоб ви розуміли. Так. І це почесна буде громадянська козацька відзнака. І чому ж Пилип Орлик, ви ж розумієте? Так. Це дуже потужна історична постать, і ми повинні увіковічити. Я не хочу, щоб проводили паралель з тією нагородою «Народний герой», згадуєте?
А ми абсолютно не під впливом цієї нагороди. Це просто виникло спонтанно, коли козаки і громадський актив, що треба ж якось відзначати, бо держава не встигає це робити. Тому ми вирішили таку премію. Я думаю, ми обов'язково прийдемо, коли вона стартує. Я вам більше по секрету відкрию глядачам, що вже є деякі кандидати, вже є меценат, є, який буде підтримувати, бо їх же треба виготовляти. Це ж не тільки там в рамці якийсь потужний, ну знаєте, і їх, щоб вони ж були достойні, виглядали, і це ще треба робити, це ж промисловим способом. Кандидати серед військових чи серед цивільних? Є і серед військових. І військових є кандидати, і дуже достойні. Я не думаю, що коли ми оголосимо, прийдемо сюди представники нагородної асамблеї цієї відзнаки почесної, і оголосимо кандидатів, і я впевнений на 1000% і один, що не один свідомий громадянин не скаже, а що це вони комусь по блату там присудили. Ну, знаєте, як є. До речі, будете оцінювати? Це буде якесь збиратись, нарада у вас якась буде, чи як? Я ж вам кажу, нагородна асамблея для чого утворена? Так. Це буде... Тобто спільно рішення буде прийнято? Це не буде, це все документально, під протоколи, буде відео. Ми будемо вас запрошувати, якщо хочете. Добре, добре, запрошую. Ваш канал, якщо у вас є бажання. Коли плануєте ввести вже цю відзнаку офіційно і перші претенденти її зможуть отримати? Я вам кажу, що це раніше весни теж точно не буде, бо положення треба, ну, все вивірити. Це не просто так. Положення ж пише група осіб. Це не то, що там Ясів написав, чи пан Юрій, чи пан Василь. Це якраз групою осіб, щоб, знаєте, і юридично воно було, і щоб ні в кого відкрито. Це ми все зробимо сайт, все це вивісимо, щоб дивились. Ми будемо чекати пропозиції від громадськості, від військових, ну, кандидатів. Ми ж не буде можемо... можливість і проголосувати, можливо, за кандидатів? Ви знаєте, я буду так сказати, у нас не Євробачення. Так. Ми не довіряємо цим голосуванням, ну, я вам чесно скажу. Ми будемо враховувати обов'язково, і кандидати будуть, ну, ми будемо їх, ну, обговорювати, ми не будемо, ага, хтось там подав оцього там лейтенанта, і ми закритими очима йому, ні-ні-ні, це буде, ми хочемо, щоб відзнака була так, щоб її заслужили. Дійсно, гідна, так. Гідна, ви розумієте, ви правильно сказали. Ми хочемо не просто вручати, як там людина року, я перепрошую, я не кидаю камінець якийсь, ми хочемо, щоб це дійсно, якщо це... Владар клейноду, золотого клейноду чи срібного імені Перлипа Орлика, щоб це він, ну, розумієте, він дорожив цією нагородою, бо це, ну, щоб відчував такий єдність з народом, розумієте? Так, дякую. Наших. Бажаємо вам успіхів у вашій мистецькій діяльності, в ваших такій відповідальній місії на підтримку Збройних сил України та чекатимемо перших, хто отримає ці відзнаки. Дякую, дякую, вже є, я вам так, казав. Так. Нагадую, ми сьогодні говорили про благодійність митців на Дніпропетровщині та заснування громадсько-козацької почесної відзнаки «Владар клейноду» імені гетьмана України Пилипи Орлика. В гостях нашої студії були президент творчої спілки Асоціації діячів естрадного мистецтва України Володимир Забара, директор Дніпровського фахового коледжу радіоелектроніки Василь Тихонов та поважний представник суспільної комунікації Народна асамблея Січеславщини Юрій Єгоров. Дякую, що завітали. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі!